Привіт, це Макс. Ви зараз на каналі про роботу в Ізраїлі. Ми вже самостійно зняли будинок. Живемо не в Каблана, а живемо в будинку, який знайшли самі. І якщо вам цікаво, які умови, скільки це коштує і як ми це все зробили, дивіться далі. Ось маленька пристройка, будинок, в якому ми живемо. Це частина будинку, її нам здає один дідусь, якому десь років так 70. Ну, здає не він сам, а здає його дочка, але в іншій частині будинку живе він. Зараз я вам покажу, що саме нам запропонували за 3200 шекелей в цьому місті. Будинок ми плануємо знімати на 6 людей, тобто я з дружиною і ще четверо наших друзів, які також переїхали сюди. Двоє вже переїхали, а двоє ще мають переїхати від нашого старого Каблана, в якого ми працювали в Хедері. Ось, якщо вам цікаво, дивіться це відео далі. Зараз я покажу вам, в яких умовах ми будемо тут жити. Сьогодні перший день, сьогодні ми тільки заїхали, тільки привезли свої речі, ще нічого не розклали, ще нічого не прибрали, тому показую все, як є. Тобто, за що купив, за те й продав. Дивіться. Бачите, ззаді кондиціонер. Це якраз наша кімната, моя кімната з Ані, з кондиціонером. В інших кімнатах кондиціонеру немає, але є такий дуйчик, який дає тепло. Будинок взагалі теплий. Це перший поверх. 1+1. Є 1+1. Все, дуже класно. Ось ви бачите сходи на другий поверх, де знаходяться кімнати, в яких ми будемо жити. Так, зараз ми будемо разом з вами це все обдивлятись, тому що я тут в перший раз. Аня тут була вчора, коли приходила з ріелтором дивитись цю квартиру. А я от буквально годинку назад тільки сюди зайшов. Тому все, що я буду дивитись разом з вами вперше. Нам здають цю квартиру ось такими умовами. Ну, посуду тут немає, буквально пару тарілок. Але нам обіцяють, що нам допоможуть з посудом. Є ось така штука. Умивальничок. А що це за розетка? А, це розетка до цього, до плити. Чайничок ось якийсь такий. Непонятно, він працює чи не працює. Зараз подивимось, працює цей чайник чи не працює. Що? Ти все виключив. Я все виключив. Я, мабуть, тільки що вибив пробки. Ага. Буває таке. А як тепер їх включити? А що ти зробив? Включив чайник. А що ти висунув? Висунув з розетки мікроволновку. Ну ок, тепер йдемо до діда і казати, що в нас пропало світло. Можливо, він нам щось допоможе. Вон той дід. Коротше, все нормально. Просто оказалось, що вибило пробки. Надіюсь, це було перший і останній раз. Так, що будемо вам показувати? Будемо вам показувати цю кімнату. Це перший поверх. Тут кухня. Ну, гостєва кімната. Ну, таке щось. Дивимося. Є такий от диван. В принципі, можна сюди ще й гостей приймати. Або більше, ніж 6 людей жити. Якась така кроватка. Навіть картини є. Ви можете бачити. Телебачення. Які ти канали знаходила? А? Які ти канали знаходила? СТС, ТНТ, МТВ, коротше, всякі рази. А українські? Якісь канали є? Тільки 1+1. Даже масло. О, тут є якісь ложки.
капуста. На цьому все, так? Чо, ну, а, це наш батат, так? Це картошка, не батат. Ну, картошка. Полки пусті остальні. О, нам ще тут здають. Це хлібниця. Це... Що це таке? Якийсь комбайн, міксер. Маленький гриль, а це мені дуже подобається. Це я буду робити бутерброди. Чайник я поняв, що краще без води не включати, тому що вбиваю пробки. Але я поняв, чому вибило? Вибило пробки, тому що дружина цього дідушки якраз стирала. У нас тут кондиціонер працює на всю. В неї стиральна машина, телевізор Аня включила. І тут ще я включив чайник без води. О, ще якісь картини. Це ми собі повішуємо в кімнату нашу. Так, а, це я вже дивився. Так, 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 що я точно не дивився? Чекай, отут ще, мабуть, є щось цікаве. Як воно відкривається? Ось так. Куча літератури, якісь настольні ігри є. О, то нам тут скучно не буде. Це все треба потім мені передивитися. Що нам тут пропонується? Столик. Ось такий диван, прикольний дуже-дуже. Для гостей. Ще якісь книги. Такий от столик треба собі забрати під це ноутбук. Для шахмат. Для шахмат? Ні? Ні, це не шахматний столик. Тільки другий. Ну, ми заберемо його собі під ноутбук. От. Обідній столик. Це... До речі, наш контракт на оренду. З того розкладається, так? Да? На оренду квартири. Це я не знаю, куди виход. Це щиток, до речі, до пробки вибило. Холодильник поки пустий, але скоро ми його заповнимо. Я так розумію, це двері в іншу частину будинку, де живе цей дід. Але нам це не потрібно. Ось там. Так. Тут ще якісь речі, всякі речі. Ну, добре, що є шкаф, бо там ми були без шкафа. Тут теж якісь речі. І тут якісь речі. Це ще один вхід чи вихід, не знаю, як правильно. Ще один вихід з нашого будинку. Так. Анечка, ти наверх? Йдем, розкажеш, що там є. Зараз ми знаходимося на другому поверсі, тут три кімнати, ось раз, два і три. І зліва ось тут душ. Знаєш, є полки для цього можна. Кожному можна якраз по полочці. Ось такий душ. Це краще, ніж те, що у нас було. Ну, ви бачите, яка чистота. Вона краще, ніж те, що у нас було. Туалет є. Віконце, яке дуже закривається. Коротше, ходи відкрити. Це, мабуть, якийсь обогріватель, але він не працює. Світло, знов картини. Ось ця кімната дуже прикольна, під кришею. Ось так вона виглядає, сюди вже заїхав наш друг. Тут якісь типу полки. Така от кроватка під кришею. Ну все, ми звідси вийдемо, це не наша кімната. Довго тут знімати не будемо. І так, йдемо. Ось інша кімната. Тут вже Влад буде жити. Ага, я зрозумів, тут де жити Влад. Що в цій кімнаті? В цій кімнаті є ось така полка, кровать. Обігрівач, одне вікно і друге вікно. На цьому всі достоїнства цієї кімнати закінчуються. Так. А ось наша кімната. В нашій кімнаті, в принципі, все те саме.
Але ще є кондиціонер, який гріє. У нас раз віконце, два віконце. Так, ага, щоб його відкрити, треба закрити оцей рилет. Так. Ага, тут якась от штука поломана. Наших сусідів, там бігають котики. Вон, до речі, диван. Той диван теж нам можуть віддати, якщо він нам буде потрібен. Ну все. А, у нас ще є тумбочка. Отакий шкаф. Це наші речі, зараз ми будемо розкладатись. На цьому я дякую вам, що дивились. А, от, мабуть, якийсь виход на кришу. Коротше, на цьому я дякую, що дивились. Якщо у вас будуть ще якісь запитання по тому, як зняти квартиру в Ізраїлі, або де жити, скільки це коштує, пишіть нам. Що знаємо, те розкажемо. Ми в цьому питанні не є експертами. Я не можу сказати, що я тут ас в тому, як знайти квартиру в Ізраїлі, тому що ми самі спочатку жили днів 5 в Нітанії. Коли ми тільки приїхали сюди, жили взагалі в поганих умовах, тому що ми жили в квартирі, яка всередині була перегороджена гіпсокартонними перегородками, і вмісто дверей там були штори. Це так ми прожили декілька днів, потім нас перевезли в Хедеру. Відео про будинок в Хедері можете подивитися зверху, з'явилась ссилочка. Так ми прожили десь 1.5-2 місяці, ну, в принципі, там умови були добрі, ну, але нас не влаштовувала оплата за житло, з нас брали по 800 шекелів, і нас не влаштовувала сама робота цього каплана, тому що робота була важка, робота була до ранку, і робота була в мене, а в дружини моєї роботи майже не було. Ось, коли ми переїхали сюди, до іншого каплана, який не бере за послуги гроші, і житло в нього тут коштує не 800, а 600 шекелів, ми вирішили теж змінити житло, тому що саме житло, яке він нам здав, не зовсім нам підійшло. Також відео про те житло можете подивитись зверху, з'явилась ссилочка. І ось нарешті ми вже змогли самостійно, ну не зовсім самостійно, а через агентство знайти будинок. Знайти будинок було зовсім непросто, тому що ми звертались в три агентства. І відразу, коли нас запитували, давайте ваш чек або давайте ваші документи, доходило до того, що ми пояснювали, що ми тут біженці, що ми на білих документах. Ну і зрозуміло, нам казали, що ну вибачте, для вас буде проблемно знайти житло. І ніхто нам, в принципі, його і не знайшов. В одному агентстві просто взяли мій номер телефону, сказали, що якщо щось буде підходяще, нам зателефонують. В іншому агентстві просто, ну, такого, знизали плечима, сказали, що немає. Запропонували, правда, для двох. Житло для двох за 2000 шекелей, але для нас це дорого. Тому що ми шукали на шістьох, і так, щоб можна було розділити цю суму на всіх шістьох, і щоб вийшло дешевше. І потім добрі люди нам допомогли, дали номер ще одної жінки. Ми їй зателефонували, і через 3 дні вона нам перетелефонувала, запропонувала подивитись будинок. Ось вчора Аня ходила дивитися цей будинок, а сьогодні ми вже сюди заїхали. Ось такий будинок, як ви тільки що побачили, коштує 3200 шекелів на місяць, і ми ще заплатили 500 шекелів за послуги цієї жінки-посередника. В цих 3200 входять вже комунальні, тобто ми просто стабільно платимо цю суму в місяць. Але в контракті прописано, що у нас буде не більше 6 людей. Тут якраз 3 кімнати, в кожній кімнаті, я думаю, по 2 людини може жити, плюс на першому поверсі ще є місце, де хтось міг би жити. Не знаю, може ми ще когось сюди перетягнемо і домовимося про те, щоб тут нас жили більше, ніж 6 людей. Буде ще дешевше. Взагалі, умови кращі, ніж які були в нас вчора, але трішки гірші, ніж ті, які були в Хедері. Ну, в принципі, ви все бачили самі, судіть самі. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь до нас канал для того, щоб бути в курсі всіх нових відео. І все, тримайтесь. Ще раз кажу, нікого не агітую їхати на роботу в Ізраїль. Я лише просто показую і розказую, як це все тут є. Пока.